Євангелія на щодень, 16 травня, Йоанна 8:51-59. Істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерти. А юдеї йому: аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, той смерти не знає повіки. Невже більше ти, ніж Авраам, наш батько, який помер, а й пророки померли? Кого ти себе робиш? Ісус відрік: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець же мій, про якого кажете, що він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали. Я знаю його, і коли сказав би я, що не знаю його, був би я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слова. Авраам, ваш батько, сповнений був радощі звідіти день мій, і звідів і втішився. Юдей ж йому: ще й 50 років нема тобі, а ти Авраама бачив? І сказав їм Ісус: істинно, істинно, кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. І хопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. Чи можна вірити в Бога і водночас не вірити Богові? Звичайно, що можна. Про цей дивовижний факт розповідає Євангеліє. Хто вірить в існування Бога, то визнає його Господом і Спасителем, і навіть молиться той, що не є справжнім віруючим. Така людина вже на правильному шляху до віри, робить подальші кроки до неї. Навіть якщо вона отримала харизми від Бога, це не свідчить про її віру у Божому розумінні цього слова. Віра – це набагато більше. Євреї, які вірили в Бога, водночас ставили під сумнів усе, чого він їх навчав. Власне, тут саме такий один із багатьох дивних моментів. Ісус урочисто проголошує віруючим у нього, що він є Богом, запевняючи, що коли вони будуть слідувати його Євангеліє, то пройшовши через смерть і воскресіння, житимуть вічно. Вони ж відповіли осудом і вироком: навіжений. Така ж драма відбувається і з сучасними християнами. Вони також не завжди розуміють суть віри. Вірити означає бути слухняним Ісусові. Господи, підтримай мене на шляху до віри і навчи мене бути слухняним Тобі.